Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам. Поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Врятовані життя. Пожежники визволяли людей із вогняної пастки. Безпека житла. Захаращення квартири ледь не спричинило масштабне загоряння. Важливі навички. Діти разом з педагогами тренуються діяти під час пожежі. У Ахтирці рятувальники вирвали з вогняної пащі смерті двох літніх людей. Вранці ахтирські рятувальники були викликані на провулок Ковальський, де загорівся дерев'яний житловий будинок. Через сильне задимлення працювати в осередку пожежі довелося у захисних апаратах. У коридорі на підлозі ми виявили літнього господаря будинку, якого миттєво винесли на подвір'я і передали лікарям швидкої. Родичі, які знаходились на вулиці, повідомили, що всередині будинку ще знаходиться 91-річна мати власника будинку. Не гаючи часу, ми знову повернулися в будинок і в задимленій кімнаті на підлозі виявили літню жінку, яку негайно винесли на свіже повітря і передали працівникам швидкої. Обох постраждалих доправили до центральної райлікарні, де госпіталізували до реанімаційного відділення. За попередніми висновками фахівців, припустима причина загоряння – необережне поводження з вогнем. Рік лише розпочався, а на Сумщині пожежами знищено та пошкоджено більше півсотні будівель. 8 людей отримали опіки та ушкодження різного ступеня тяжкості. Та найстрашніше – троє людей втратили життя. Вночі сталася пожежа у житловому будинку на двох господарів на вулиці Краснопільській обласного центру. По прибутті на місце виклику, вогнеборці встановили, що загоряння сталося у половині будинку, де мешкав літній господар. Через те, що помешкання було повністю заповнене димом, рятувальникам довелось працювати в апаратах для захисту органів дихання. В помешканні палали речі домашнього вжитку. Провівши розвідку, було виявлено тіло чоловіка 1949 року народження без ознак життя. За попередніми даними, чоловік був паралізований. Наглядали за ним родичі, що мешкали в другій половині будинку. Ймовірна причина загоряння – коротке замикання електромережі. На Білопільщині вогонь спалахнув у житловому будинку міста Ворожба. Приборкували пожежу місцеві рятувальники разом з колегами із райцентру. В осередку горіння на дивані виявили тіло чоловіка. Загиблим виявився 69-річний господар будинку. За попередніми висновками, спричинила загоряння необережність при палінні. У поточному році в пожежах на Сумщині вже загинуло троє людей. Тож давайте разом зупинимо страшну статистику. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Через банальну і жахливу необережність при палінні двічі виникали пожежі в багатоквартирних будинках у Шостці. Під час приборкання загорянь вогнеборці врятували двох людей. Ще 13 осіб евакуювали. Пожежа сталася у чотириповерховому будинку на вулиці Депутатській. По прибутті на місце виклику вогнеборці встановили, що загорілась квартира на останньому поверсі, а сходову клітку охопило задимлення. Включившись в апарат, на стисненому повітрі нам вдалося потрапити у середину квартири. У помешканні ми виявили непритомного 29-річного сина господарки. Постраждалого винесли у безпечне місце та передали його медпрацівникам. З діагнозом отруєння чадним газом, опіки обличчя та верхніх дихальних шляхів, чоловіка госпіталізували до реанімаційного відділення центральної райлікарні. У п'ятиповерхівці по вулиці Робітничій сталося загоряння у квартирі на третьому поверсі. Верхні поверхи будинку огорнув густий дим. Через сильне задимлення працювати довелося захисних апаратів. Під час проведення розвідки поруч з квартирою у задимленому тамбурі ми виявили чоловіка, якого негайно вивели в безпечне місце на вулиці і передали лікарям швидкої. Паралельно з гасінням вогнеборці організували евакуацію 13 жителів будинку, що перебували на 4-му та 5-му поверхах будинку. А спричинила обидві ці пожежі необережність при палінні. Тож не наражайте себе та оточуючих на небезпеку. Не дайте необачності призвести до біди. Захаращення квартири горючими домашніми речами та мотлухом ледь не спричинило масштабну пожежу в житловій п'ятиповерхівці на вулиці Горького обласного центру.
Під час ліквідації пожежі вогнеборці врятували 81-річного чоловіка. Лікарі надали йому необхідну допомогу. Існувала загроза для інших жителів будинку, оскільки загоряння у квартирі погрожувало перекинутись на сусідні помешкання. Ускладнювало ситуацію захаращення всієї оселі горючими домашніми речами та мотлохом, займання яких могло спричинити масштабну пожежу. Рятувальники відвернули небезпеку та оперативно ліквідували пожежу. За попередніми висновками фахівців, спричинило загоряння необережне поводження з вогнем. Знову ж таки у Сумах сталася пожежа. Цього разу загорілась вантажівка з терсою. Вогнеборці за 8 хвилин прибули на гасіння і встановили, що полум'я охопило терсу у причепі автомобіля ДАФ. Існувала загроза перекидання вогню безпосередньо на кабіну. Силами 11 чоловік на 3 одиницях техніки вогнеборці зупинили подальше поширення загоряння та врятували поруч припаркований автопідйомник. Використавши на гасіння майже 50 тонн води, пожежу ліквідували. Котре наголошуємо, обігрівайтеся безпечно. У Путивлі загорівся будинок. У Сумах вогнеборці приборкали масштабну пожежу в житловому секторі. А на Лебединщині постраждав чоловік. А призвело до цього неправильне користування обігрівальними приладами. На вулиці Слобідській у Путивлі вогнеборці приборкали загоряння покрівлі житлового будинку. Припустима причина пожежі – недолік конструкції та порушення правил монтажу нагрівальних печей і димарів. У Сумах виникла пожежа на вулиці Ключовій. Вогонь швидко охопив покрівлю та перекриття господарчої споруди і перекинувся на покрівлю сусідського житлового будинку. Для забезпечення безперебійної подачі води автоцистерни довелося дозаправляти від вуличного гідранту, що знаходився на відстані 60 метрів від місця пожежі. На гасіння залучили 11 чоловік особового складу на 3 одиницях техніки. Рятувальники локалізували загоряння, відвернувши небезпеку поширення вогню на ще один житловий будинок та господарчу споруду і приборкали пожежу. За попередніми висновками фахівців, припустима причина загоряння – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації теплогенеруючих агрегатів. У Лебединському районі загоряння сталося у приватному житловому будинку в селі Бишкінь. За попередніми даними, господарка, розтопивши піч, залишила відчиненими топочні дверцята, а сама вийшла на подвір'я у справах. В цей момент у її будинку спав співмешканець, який проснувся від різкого запаху диму і негайно вибіг на вулицю та повідомив про подію, зателефонувавши до служби порятунку за номером 101. У будинку палали речі домашнього вжитку, саме і це призвело до сильного задимлення. Приборкували пожежу місцеві вогнеборці та рятувальники з райцентру. Як було встановлено, загоряння сталося через потрапляння жарини з незахищеної печі на дрова та сміття, які в порушення вимог безпеки знаходились впритул до груби. Отже, обігріваючи свої помешкання, подбайте про те, щоб це тепло було безпечним. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Будьте обережні, на Сумщині люди продовжують натрапляти на відголоски минулих війн. Так піротехніки служби порятунку знешкодили такі небезпечні знахідки у Середнобудському та Кролевецькому районах. На Середнобудщині жителі двічі натрапили на крупнокаліберні мінометні міни. Одна із небезпечних знахідок знаходилась у лісосмузі лише в 50 метрах від житлових будинків, а радіус розльоту осколків такої міни складає майже 300 метрів. На Кролевеччині під час прибирання території жителі Спаського поблизу села виявили артилерійський снаряд. Фахівці служби порятунку звертаються до громадян. При виявленні підозрілих предметів у жодному разі не торкайтеся їх. Негайно відійдіть на безпечну відстань, не менше 100 метрів, та повідомте про знахідку за номером 101. Пам'ятайте, вилучення та знешкодження підозрілих предметів можуть здійснювати лише відповідні фахівці – піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. На Сумщині рятувальники проводять навчальні тривоги у закладах освіти. У разі надзвичайної події, яка раптом може статися під час освітнього процесу, важливе місце займає правильно організована евакуація з небезпечної зони. У Середнобудському районі виникло умовне загоряння у Знопновгородській школі. Терміново була організована евакуація людей із будівлі. На виклик прибули місцеві вогнеборці, які провели бойове розгортання та ліквідували умовну пожежу. Після цього фахівці продемонстрували школярам правила застосування вогнегасників, а діти змогли закріпити побачене на практиці. На Лебединщині учні Рябушківського навчально-виховного комплексу разом зі своїми педагогами
взяли участь у спеціальних тренінгах щодо евакуації із зони умовної небезпеки. А у Конотопі, в політехнічному технікумі, відпрацьовували алгоритм дій персоналу, студентів та рятувальників на випадок виникнення пожежі, як вдень під час навчального процесу, так і в нічний час у гуртожитку технікуму. Доброї ночі. У вас ситуація на другому поверсі пожежі. Ваші дії. Зараз виходу. Дзвоню. Вахтир увімкнула сигнал тривоги, що сповістив присутніх у гуртожитку про термінову евакуацію. Подібні заходи життєво необхідні, кажуть рятувальники. Адже на випадок виникнення надзвичайних ситуацій кожен, без винятку, має знати першочерговість дій та мати відточені до автоматизму навички. Головне – не розгубитися і не створювати паніку, особливо в приміщеннях з великим скупченням людей. У свою чергу, вогнеборці в умовах наближених до реальних змогли відпрацювати дії щодо гасіння пожеж та проведення рятувальних робіт у нічний час на об'єктах з масовим перебуванням людей. У Сумах та Шостці відбулися тренінги для рятувальників щодо володіння навичками роботи з технічним оснащенням спеціального аварійно-рятувального автомобіля на базі Ford Ranger. Дві одиниці даної техніки нещодавно поповнили автопарк рятувальної служби Сумщини. Сучасні аварійно-рятувальні автомобілі одержала рятувальна служба Сумщини у рамках реалізації державної програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху в Україні. Ці повнопривідні пікапи Ford поповнили автопарки Сумського та Шосткинського гарнізонів області. Спецавтомобілі обладнані усім необхідним сучасним обладнанням для проведення першочергових аварійно-рятувальних робіт при ДТП та інших надзвичайних подіях, для пошуку постраждалих, надання їм необхідної домедичної допомоги та ліквідації пожежі на початковій стадії. Сучасне спорядження та обладнання потребує спеціальних навичок у його використанні. Тому працівники оперативно-координаційного центру обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій провели спеціальні тренінги для сумських та шосткінських рятувальників. Для цього було зімітовано умови аварійно-рятувальних робіт на місці дорожньо-транспортних пригод. Після показової демонстрації спецобладнання у дії, кожен учасник тренінгів зміг досконалити свої навички на практиці. При пожежі телефонуй 101. Будь обережним з вогнем. Здавалось би, для всіх це прописні істини. Проте, як показує практика, на жаль, це не так. Тому, щоб запобігти біді, рятувальники навчають жителів Сумщини основним вимогам безпеки життєдіяльності. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Застерігали громадян-рятувальники на вулицях Ворожби Білопільського району та на Роменщині у селах Нова Гребля, Бацмани, Малі Бубни та Біловод. Людям нагадали, як правильно користуватися печами та електроприладами. У рамках позапланових перевірок об'єктів, установ та організацій з масовим перебуванням людей фахівці проводять інструктивні наради з персоналом об'єктів, педагогами та керівниками навчальних закладів. Присутніх ознайомлюють з вимогами протипожежного режиму, з порядком дій під час пожежі та правилами використання первинних засобів пожежогасіння. Щоб застерегти дітей від неправильних дій, а головне – зберегти їх життя, рятувальники відвідують навчальні заклади області. Так, учасниками спеціальних тематичних занять стали учні Недригайлівського вищого професійного училища та Жихівського навчально-виховного комплексу Серединобудського району, Охтирської школи номер 3 Великочернеченської школи Сумського району та Бацманівського навчально-виховного комплексу на Роменщині. У ігровій формі засвоювали життєво важливі правила найменші жителі села Коровинці Недригайлівського району, а на Роменщині – вихованці Великобубнівського дитсадка. Про те, що пустувати з вогнем небезпечно, дізнавалися і найменші жителі села Кровне Сумського району. Не лише теоретично, а й практично відпрацьовували отримані знання поведінки під час надзвичайної події учні Біжівського навчально-виховного комплексу Буринського району та Білопільського вищого професійного училища. Також діти брали участь у спеціальному тренінгу щодо приборкання загоряння вогнегасником. А ви знаєте, як правильно діяти під час пожежі? Ці життєво важливі навички відпрацьовували на практиці вихованці спортивного ліцею «Барса». У навчальному закладі рятувальники провели тактико-спеціальне навчання. У ліцеї, що готує майбутніх футболістів та біатлоністів, навчається більше 100 дітей. Учні перебувають у Барсі цілодобово,
та проживають у гуртожитку, що знаходиться у 10-поверховій будівлі. Через те, що вони перебувають тут цілодобово, то це вимагає від нас додаткових зусиль і додаткових заходів стосовно безпеки життєдіяльності наших учнів. Ми регулярно з ними проводимо навчання з пожежної безпеки, як уникати надзвичайних ситуацій, як поводитись під час виникнення надзвичайних ситуацій. За тактичним задумом, в одній із кімнат 5-го поверху внаслідок короткого замикання сталося загоряння, яке виявив датчик пожежної сигналізації. Спеціальний сповіщувач повідомив присутніх про виникнення пожежі. Педагоги організували евакуацію дітей із будівлі, а персонал ліцею перевірив наявність людей у приміщеннях. Усі вийшли, діти! На вулицю провели перекличку та перевірили кількість евакуйованих учнів. У цей час на місце виклику почали прибувати пожежно-рятувальні підрозділи обласного центру. Вогнеборці створили оперативні дільниці та розгорнули штаб пожежогасіння для координації дій особового складу. В апаратах для захисту органів дихання рятувальники потрапили у будівлю. Людей всередині вони не виявили, тому основні дії зосередили на приборканні безпосереднього осередку горіння та захисті суміжних приміщень. Гасіння пожежі здійснювалось з вулиці за допомогою автодрабини та зсередини силами ланок газодимозахисної служби. Дані тренування стали вкрай корисними для всіх учасників. Я вважаю, що це дуже важливі знання для кожної людини. Незважаючи на те, що я мрію в майбутньому стати футболістом, я вважаю, що кожна людина повинна знати головні правила пожежної безпеки. Бо така ситуація може трапитись з ким завгодно. Якщо у моєму гуртожитку виникне пожежа, перш за все, я повідомлю у екстрену службу за телефоном 101, повідомлю вихователя та педагога та розкажу товаришам, з котрими я проживаю. І згодом ми всі разом організовано евакуюємося на вулицю. Головне у цій ситуації знати правила безпеки та не панікувати. І все буде добре. Сумські рятувальники змогли вкотре відпрацювати дії з ліквідації пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей та перевірити рівень взаємодії з іншими службами на випадок виникнення таких ситуацій. Педагоги, персонал та учні ліцеї не лише теоретично, а й на практиці закріпили навички поведінки під час пожежі та організації безпечної евакуації людей. Також на об'єкті було перевірено роботу пожежної сигналізації у дії. Ми сьогодні тренувалися, як правильно діяти під час пожежі. Одне діло, коли тобі розказують вчителі, тренера, коли тобі показують на відео, а друге – пройти це все самому. Спуститися, побачити це все. Це треба вміти. Це вкрай важливо. Ознайомитись з історією та сьогоденням рятувальної служби, а також дізнатись про основні вимоги безпеки – можуть сумчани та гості обласного центру. На базі виставки – Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області. Працює виставка з 9 до 16 години, з понеділка по п'ятницю. Екскурсії безкоштовні. Телефон для довідок 22 50 62. Наразі це все. В ефірі була «Хроніка надзвичайних ситуацій», телепроєкт АТВ – і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. І пам'ятайте, відповідальність рятує життя.